Президент и премьер обещают облегчить жизнь среднему классу. Во время встречи с представителями бизнеса Владимир Гройсман заявил о том, что в следующем году налоги повышать не будут. Петр Порошенко анонсировал, в свою очередь, создание службы финансовых расследований, которая позволит защитить бизнес от силовиков. Перед тем, как отправить законопроект в парламент, его обещают обсудить с предпринимателями. Не может на сегодняшний день десяток правоохоронных органов по черзі стукатися в двери, або навіть не стукатися, а виламувати двері бізнесу. І саме тому теза щодо створення служби фінансових розслідувань є абсолютно назріла. І я впевнений в тому, що протягом короткого періоду часу розроблений законопроект має бути запропонований бізнесу для обговорення. Плануємо через місяць, там місяць і тиждень, зустріч по закону про СФР, для того, щоб протягом жовтня-грудня цей закон був ухвалений і всі інші органи контролю в економічній сфері були ліквідовані.